Це полум'я народжує квітку. У Гощі майстри ковалі та їх учні взялися виготовляти ковані троянди. Ідея вшанувати жертв терактів у Норвегії саме таким способом з'явилась у європейської спільноти ковалів. Залізні квіти з багатьох країн знайдуть своє місце біля монументу загиблим. Інформацію нам передав Хубсенсен, наш знайомий, який приїжджав з Голландії до нас на фестиваль. Ось він передав, ну, через пошту передав нам, ну, це прохання. Важливо навіть не скільки троянд, а важливо, що ці троянди будуть від України. Вага на перший погляд тендітної троянди інколи сягає 2 кілограмів. Щоб виростити із металу одну таку квітку, майстру потрібно від 1 до 3 днів. Із Рівненської області до Норвегії відправиться 14 таких троянд. Роблять квіти як професіонали, так і початківці. 3 троянди ще влітку виготовили гості Ковальського фестивалю у Рівному. У майстра виробничого навчання Рівненського центру профтехосвіти Державної служби зайнятості квітка вийшла відмінна від інших. Не виглядом, а технікою виконання. Я завжди мріяв зробити з одного шматка без зварювання, щоб це була справжня кована троянда. Це потрібно надзвичайно точно працювати, тому що досить часто якісь елементи можуть відгоріти, відпасти, може піти не так, як завжди. Свою квітку Сергій Торуля викував за день. Початківцям знадобилось удвічі, а то й втричі більше часу. Перша роза, яку я робив, мені дуже давалося складно, бо вона так, як є перша робота. У мене таке поняття, якщо людина не вкладає в працю душу, вона не віддається так, як треба. Ковані троянди ковалі пакують у дерев'яний ящик. За кілька днів він відправиться до Норвегії. Уже там квіти мають пофарбувати. Іван Марчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».